за своє життя. Дуже вам дякую. Слава Україні! Гурт «Фольк»! Добрий вечір, Майдан! Ми приїхали із вільнівського містечка, із самого Вільнюса до вас привезли фольклор. Це гурт «Буття» і гурт «Баламути». Зараз можна танцювати Якова! Коли туди багато приходять, на столі роки находять, то з тобою тут же не торця, і хто приніс роки, признайся. Поки мене багато питався, то ніякі тільки убрався, через ті та через дороги, на невині ще багато не ходить. Хоча я повеличу, бо буде сорога пісничу. Мене батьки мого ти взялають, а що тебе ніяк не піймають. Дякуємо, це був Яків, зараз ми заграємо вам із Західної України, села Нересниця. Зіграй ми музичина, а не зіграй ми, а ти люба дівчина, яка співає, не співає.
тебе гав середу в Яворіках вигорів сокіл. Тебе біля в косе чуєш, біля в косе чуєш, постілечку не забалозу. Чорна рівка, я йду додому спати, а що буде мені сити, буду ти казати. Хоп-хоп-хо, хоп-хоп. Друзі, ми дякуємо цим чарівним музикантам. А зараз я хочу нагадати оголошення. Друзі, я хочу зробити оголошення. Ота справа, стоять молодики, які займаються провокацією. Ми звертаємось до міліції. Будь ласка, прореагуйте на це. В нас тут мирне зібрання. Ми на Єврошляху, ми не займаємось ніякими провокаціями, ми люди толерантні, ми чуємо один одного, ми звертаємось ще раз до міліції, допомагайте нам, охороняйте мирних людей, які платять податки, на яких ви існуєте. Будь ласка, заберіть звідти провокаторів, ви міліція, сподіваюсь, мене почули. А зараз Республіканський клуб Валерія Пека. Марченка, громадянина України, для того, щоб він зачитав маніфест нашого зібрання. Я прошу вас після кожного речення, якщо ви згодні, кричати так, якщо ви не згодні, мовчати. Якщо ви згодні, кричати так, якщо ви не згодні, мовчати. Ми, громадяни України, незалежно від віку і соціального статусу, політичних уподобань та етнічних коренів, одностайно заявляємо про свій цивілізаційний вибір на користь довгострокових відносин з Європейським Союзом. Сьогодні український народ однозначно підтвердив свій вибір масовими акціями, які відбулися по всій Україні. Ми вимагаємо від президента України Віктора Януковича негайного підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми просимо уряди європейських країн максимально сприяти європейській інтеграції України. Ми вимагаємо від усіх політичних сил виконати волевиявлення народу і не доводити країну до масових заворушень. Ми, громадяни України, попереджаємо, що у разі невідпідписання угоди на Вільнюсському саміті віддамо усі свої сили для дострокової зміни влади. Влада, яка ігнорує волевиявлення громадян, не має права керувати країною. Нам потрібна влада, яка буде лідером змін на краще, а не гальмом. Ми – європейці. Україна – це Європа. Слава Україні! І тепер гімн Євромайдану на музику Людвіга ван Бетховена, офіційний гімн Європейського Союзу. Кирило Стеценко та його друзі, композитори, музиканти, співаки.
Добрий день, слава Україні! Зараз відбудеться абсолютно безпрецедентний момент. Ми з вами вперше заспіваємо всі разом гімн Євромайдану. Вам тепер роздають 1000 листочків з текстом, який був створений буквально в 5 годині вечора сьогодні. Це дуже буде особливий момент. Дорогі друзі, ви поки що приймаєте листочки, а я тим часом вам нагадаю мелодію гімну, яку написав Людвіг ван Бетховен. Нам треба ще два мікрофони для гітар, які будуть триматися руками. Отже, я зараз граю, поки 1000 листочків проходить від нас, від сцени туди, добре мій Хрещатика, і це буде дуже легко. Отже, будемо грати в соль мажорі. Це була мелодія, щоб нагадати. Тепер для гітар нам принесуть мікрофони. І зараз ми зіграємо цю мелодію, поки ще листочки до вас доходять. Зіграємо ще раз, щоб було чути, як акомпонують гітари, як звучить гармонія. Бо ми всі будемо співати в соль мажорі. Це найбільш зручна тональність, коли співаємо всі гуртом. Отже, просимо ще раз. Мікрофони з гітарами працюють. Вас чути, так? Зараз ще нагадаємо мелодію. І... Ну, що осталось? Ну, так, какие-то остатки есть. Ой, да нет, это уже класса. Чего? Нет, ну, скотчка, не все нормально. А? Нет? Короче, я говорю, еще подумать, как раз первый. Ну, можно попить еще. Попробуй. Молодці, молодці! Слухайте, я завжди знав, що українці найталановитіша музична нація. Отже, я вже бачу, що ви навіть без того, щоб я з вами ці слова читав, ви вже їх вивчили. І ви вже з ними працюєте. Отже, зараз дозвольте, я просто спробую для всіх, хто ще, може, не отримав слова, і прочитаю слова. Зверніть увагу, кожен другий чотирий рядок або стовпчик, він повторюється два рази. Отже, перший куплет читаємо. Радості, небесна зірка, над Майданом сяє знов. Обнімітеся, мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила і воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Повторюйте, заспіваймо на Європу, що в нас сила і воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Другий куплет. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Повторити. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Як спочатку. Україна – це Європа, і мета у нас проста.
Скинемо ярмо минуле, час майбутній вже настав, вже настав, вже настав. Молодці, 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 це була репетиція. І тепер ми з вами спробуємо, як ви все зрозуміли, просто виконаємо для кого? Для Європи і для Господа Бога. У нас сьогодні унікальний момент. Слова, увага, гімн в Євромайдану. Музика Людвіга Вана Бетховена, автори поетичного тексту Фрідріх Шілер, Пантелеймон Куліш, Микола Лукаш, Ізидор Воробкевич, Микола Бровченко, Кирило Стеценко і весь народ України, що вийшов на Євромайдани. Увага! Починаємо. По моїй руці. Радосте небесна зірка над Майданом сяє знов. Обнімітеся мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав, вже настав, вже настав! Ау! Слава Україні! Дякуємо, дякуємо, друзі! Друзі, я хочу нагадати, що в нас проходить акція на підтримку євроінтеграції. Друзі, я хочу нагадати, що ми толерантні, ми чуємо один одного, ми слухаємо пароль один одного, Twitter, а саме головне, ми поважаємо один одного, так? Тут зараз неудобно, я надаю дані пісні. Я не гурт, можу, тут бекспейс не працює, шифт не працює. Гурт світовик. Ну оцей шифт працює. Ну цей працює, ну мені не вийде. Посуваєшся і ділітом видаляєш. Я в Твіттер пишу. Сорі, такий ком. Ну, я в Твіттер пишу просто зі свого. Я розумію. Я можу написати з штега і потім випозити. Так я пишу, мені просто гурт світовик, Володимир Коваленко, Європа наш дим! Ой, на дивіті запилися дим, на лицмі в Європі склизька і зная, зацвіти нам сонце кожному, мова на дівчинка земля, зацвіти нам сонце кожному, мова на Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Хай квітує наш край, мов зелений розмай, де Маруся чурай, де душі.
душі мої рай, хай квітує наш край, мов зелений розмай, де Маруся чурай, де душі мої рай, де наша мати, край наш рятувати, щоб тяжкі її рани взяли шум замів. І Шевченка муки, Бетховена звуки, чуємо, не чуємо, не ми самі. І Шевченка муки, Бетховена звуки, чуємо, не чуємо, не ми самі. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Хай квітує наш край, мов зелений розмай, де Маруся чурай, де душі мої рай. Хай квітує наш край, мов зелений розмай, де Маруся чурай, де душі мої рай. Прокладаєм світославну путь у новому віці зорями. Мільйони світлих дуть у новому віці зорями. Мільйони світлих дуть. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Європа наш дім, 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 до згоди народи, до гурту ходім. Європа наш дім, Європа наш дім, до згоди народи, до гурту ходім. Хай квітує наш край, мов зелений розмах, де Маруся чурай, де душі мої рай. Хай квітує наш край, мов зелений розмах, де Маруся чурай. Раз. Ми дякуємо вам, друзі. Друзі, а зараз я нагадую, що в нас тут проходить акція на підтримку євроінтеграційних прагнень. До нас приїжджають і приходять всі українці. Всі українці, які розуміють, що історія сьогодні твориться тут. Історія твориться на цьому історичному для України Майдані. І ми тут, тому що ми знаємо, що іншого шляху, ніж Європи, в нас немає, так? Україна – це? Європа! Україна – це? Європа! Я хочу Я хочу привітати, якщо ви повернетеся, подивитися, скільки людей приєдналося. Вся площа, майже крім дороги, заповнена на Майдані Незалежності. Сьогодні найбільше людей, які я бачила за всі ці дні, подивіться, скільки там. Привітайте їх, будь ласка. Брати, сестри, ваші батьки прийшли вас підтримати. Студенти, ви запалили віру в своїх батьків. І вони сьогодні вийшли, напевно, завдяки вам і тільки вам. Це єдине гасло, яке їх привело сьогодні підтримати і постояти тут. І я знаю, що там, чи добре нас там чути на тому боці дороги. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Yeah!
приєднуйтесь до нас. Я маю оголошення. Сказали, що люди є в переходах. І сказали, що є місця, будь ласка, піднімайтеся з підземного переходу і виходьте до нас. Те, що люди стоять на Майдані, це і є наш паспорт, наш народний документ, що ми маємо засвідчити. Така кількість людей не може бути знехтувана. Така кількість людей не може бути непомічена. Ні президентом, ні Європою, ні світом, ні будь-якими політиками. Це величезна нація, величезний народ, ім'я якої Україна! Україна! Тепер уважно. Є оголошення іншого характеру, Організація «Молоді регіони Львів». Увага, є така організація «Молоді регіони Львів». Три організації. Організація «Молоді регіони Львів» відправила три автобуси сюди проти ЄС. Послухайте, мене запитують журналісти, завтра не підпишуть, що далі? Я сказала, ви знаєте, я, по-перше, знаю точно, якщо хоч одна людина свято вірить дуже сильно і дуже хоче, це станеться. На Майдані не одна людина, і вже не одна тисяча, і буде не одна сотня. Нікуди не дінуться, підпишуть. Я хочу сказати, що ті люди, які їдуть сюди за гроші, вони їм простоять пару годин, не більше. В них не вистачить так багато грошей платити. Вони не звикли багато платити. Повірте, вони звикли багато брати, а віддавати вони не хочуть. Ми, чесні, безкорисні люди, вийшли сюди. І ми будемо стояти стільки, скільки треба. До перемоги! Разом! До перемоги! Разом! До перемоги! Слава Україні! Я хочу сказати, що ті люди будуть стояти не тут. Вони будуть стояти в інших місцях. Але ми пам'ятаємо, ми розуміємо всіх, ми розмовляємо зі всіма, ми їх переконуємо. І все, вони повертають ці гроші і йдуть з нами до Європи. А коли ні, то залишаються усім цією владою. А зараз я хочу представити вам ще одну людину, яка приєдналась до нас. Українець Антін Мухарський. Привіт, Майдан! Слава Україні! Але я хочу вам привітати вітання від Антіна Мухарського, бо сьогодні з вами Орест Лютий. Приїхав із самого Стрия, щоб підтримати Київ піснями, які входять до проєкту «Лагідна українізація». Ви знаєте, оті прапори, під якими ми стоїмо, жовто-блакитні, червоно-чорні, те прапори, за які проливали кров наші предки. І що б там не казали, ці прапори майорять над Майданом, і тримають той золотий український дух, який перетворює хохлів і малоросів на справжніх українців. Кожна людина, що приходить на Майдан, відчуває себе українцем. Кожен, хто навіть приходить сюди з іронією або скепсисом, коли бачить ваші запалені ідеєю очі, коли він бачить і відчуває, як стукотять в унісон ваші серця, він розуміє, що тут стоїть жива, справжня, велика, щира і чесна Україна, яка хоче і прагне найкращого майбутнього. Ми не хочемо більше коритися наперсточникам. Ми не хочемо, щоб нас розводили, як котят. Ми не бидло і ми не козли, як співали тут у 2004-му. У 90-му тут стояли студенти і сьогодні тут стоять студенти. Естафета триває. Майдан живий. Значить, буде жити Україна. А тепер, дорогі друзі, я хочу, щоб ми згадали наших героїв. Герої, які віддавали своє життя, і хоч їх зараз якимись там незрозумілими указами цих звань полишають, все одно вони лишаються героями, які поклали своє життя на вівтар нашої вітчизни. І той, хто вважає, що Роман Шухевич був, є і буде завжди героєм України, відгукніться! Слава Україні! Цю пісню ми присвячуємо, Романе, тобі! Я думаю, що ти нас чуєш з небес і радієш, що стільки українців зібралося тут. Проєкт «Лагідна українізація» українізує найбільш такі одіозні зразки російської попси, шансону. Ми працюємо в культурологічному просторі і, в принципі, як невеличка боївка, інколи проводимо бойові дії на території ворога. От таким чином пісня, яка називається «Шаланди повне кефалі»,
завдяки українізації перетворюються на вагони повні москалів. Пісня присвячується герою України Роману Шухевичу. Разом з нами! Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп! Вагони повні москалів, без скидок Роман підривав. І комуняцькі пси скавчали, як на гіляку їх саджав. Синіють гори за Самбором, і стрий так лагідно тече. А Рома наш бере гранату, і жодна баба не втече. Я вам не скажу за всю країну, всю країну, вся Україна дуже і широка. Сеня якось вранці з долини принесла наказ. Йому сказала, всі вас знають, а я так бачу перший раз. Сургуч зірвавши із пакету, і сумом Роман відповів: ви дуже файна, як обіда, та треба бити ворогів. Скажу за всю країну, всю країну, вся Україна дуже і широка. Ой, широка! На Карпатах і на Волині, ой, на Волині, пам'ятають Рому вояка. Ой, у Карпатах і на Волині, пам'ятають Рому вояка. Українське танго, хлопці запрошують дівчат, дівчата запрошують хлопців. Кидаємось так за нову модерну Україну в складі Європейського Союзу. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Супер! Ще третій день гудуть Карпати. Славний переможний бій, так Роман наш вояк завзятий, Гуцулку Ксеню полюбив. Вже третій день печуть гуцули, зенка видістів шашлики. На свято батяри втягнули старі петлюрівські шлики. Скажу за всю Україну, всю Україну, вся Україна дуже і широка. Ой, широка! А у Карпатах і на Волині, ой, на Волині, пам'ятають Рому вояка. Але у Карпатах і на Волині, пам'ятають Рому вояка. Хочу спитати, дякую, москалі на Майдані є? Москалі, да. Давайте з'ясуємо, хто такий москаль. Я прошу не плутати в ніякому разі з росіянами. Бо є прекрасні, великі росіяни, а москаль – це той, що належить до тої наволочі, яка називається російський великодержавний імперський шовінізм. О, зараз це зробимо. Москаль – це окупант, це загарбник, наволоч і кадр. Той, хто скаче, той в ЄС. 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 Ми всі в ЄС, ми це бачимо. Дякую дуже. Дякуємо, дякуємо, друзі. Але давайте все ж таки будемо чавити в собі хохла, малороса, будемо ставати українцями, щоб кожна нація мала гордість за своїх синів і доньок. Але все ж таки, дорогі друзі, я хочу, щоб ми зараз зняли капелюха перед усіма, хто поклав своє життя на вівтар України. За тих славних козаків, які боролися в середньовіччі, з турками, з татарами, які повернули український кордон від ляхів, від москалів, які, чиї традиції продовжили гайдамаки, чиї традиції продовжили січові стрільці, воїни УНР, люди і бійці, які тримали оборону в Карпатських горах, воїни УПА,
ті дисиденти, які також тримали цю оборону, хоч ніхто не вірив в ті страшні 70-70 роки, що Україна стане незалежною. Їхня мрія збулася, і ми маємо бути гідною тої великої місії, тої великого героїзму, який був і горів в їхніх серцях. Тому ми знімаємо перед вами капелюха, і звучить пісня, яка присвячується всім українським героям. Вона називається «Слава Україні!» Далекою була у неволі осивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам. Проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні і ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам. Мільйони полягли, дай з долонь напитись чистої води. Всю Європу боронили, як могли, проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам. Дякую дуже. Стоятимемо тут сьогодні, завтра, завтра найвідповідальніший день. Тому всіх прошу запрошувати своїх друзів, братів, побратимів, своїх рідних приходити на Майдан, тому що тут зараз вирішується доля нашої країни, можливо, навіть доля світу. Дякую. До нових зустрічей. Орес Лютий, програма «Проект Лагідна українізація». Дякую. Дякуємо, дякуємо. Всім дякуємо. У мене інформація, що завтра на Європейській площі Партія регіонів буде ставити за той мітинг, що ще вони хочуть робити півмегавата. Значить, я вам хочу сказати, у нас є велика проблема зі звуком, бо в нас нема
грошей і ніхто за це не платить. Тут добрі люди, які привезли, апаратуру поставили, вона така є. Але люди, які там за дорогою, вже нічого не чують. Добрі українці, ви приносите нам іноді тут поїсти і попити. Принесіть, будь ласка, ще нам трошки техніки. І ще допоможіть нам її поставити тут, тому що в нас проблеми. Іноді нам можуть випустити техніку, і не завжди нам вдається її сюди назад завести. Це оголошення з приводу технічного забезпечення. Ще є оголошення наступного характеру. Серед вас є дуже багато зараз думок, і ви стоїте і думаєте вголос, що робити далі. І це все до нас доходить, повірте, всі, і смски, ви дуже багато мені прислали інформації, я її зараз опрацьовую. Я хочу вам, я не знаю, що мені буде після того, що я зараз скажу, хай мене пробачать мої батьки, але я мушу набратися сміливості і це сказати. Якщо президент завтра не підпише угоду, він нам більше не потрібен! Друзі, а я хочу додати, мені мої колеги, побратими приносять листівки, які розклеють тут там в переході біля Майдану на Хрещатику. Я не хочу казати, що тут, ну тут сказано, ну закликають людей до яких дій один проти одного. Я хочу сказати, що ми мирна акція, ми любимо один одного, ми поважаємо один одного, тому що ми великі, ми велика держава, ми українці, ми європейці, так? А зараз я хочу надати слово теж громадському активісту Іван Крулько. Слава Україні, друзі! Друзі, ви подивіться, як на нашому Майдані наші серця б'ються в унісон, тому що ми велика європейська нація, яка знаходиться в центрі Європи. І коли ми стоїмо плече до плеча, коли ми стоїмо разом, то ми сила разом, сила разом, сила разом, сила разом, сила разом, сила разом, сила. І я переконаний в тому, що ніякі проплачені провокатори-тітушки, яких наймає спеціально влада, щоб показувати, що насправді тут люди зібралися не для того, аби відстоювати свої права, а для того, щоб влаштовувати якісь провокації. Але ми, безумовно, не дамо жодному провокатору здійснити його підлі наміри. Тому що українці показали вже неодноразово всьому світу, що вони здатні у демократичний спосіб відстоювати і виборювати свої права. У мене для вас, шановні, є одна новина. Новина з Вільнюсу. Сьогодні Молдова і Грузія парафували свої угоди про асоціацію. З наступного року, друзі, Молдова уже буде мати безвізовий режим з Європейським Союзом. Тому що їхня влада, влада цих держав є відповідальною перед власним народом. І вони розуміють, що їхнє майбутнє не в мутних і таєжних союзах, а їхнє майбутнє в об'єднаній Європі, де процвітає добробут і демократія, а не свавілля і беззаконня. А що, друзі, нас чекає завтра? Україну, велику, 46-мільйонну націю. А нас завтра чекає те, що Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію. І йому за це ганьба. Ганьба! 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 І зараз ми всі багатотисячним нашим загалом повинні чітко дати сигнал туди у Вільнюс, що в нього є шанс ще цілу ніч думати, бо церемонія підписання призначена на завтрашній ранок.
І ми повинні передати цей важливий сигнал, бо нам потрібна угода про асоціацію. І не від нас не потрібно нагло красти нашу мрію. Підпиши! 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 І ще одна новина. Хто не знає, на сайті Білого Дому Сполучених Штатів Америки зареєстрована петиція до Конгресу Сполучених Штатів стосовно уведення персональних санкцій проти цієї влади, якщо вони нам вкрадуть нашу мрію і не підпишуть угоду про асоціацію. І тільки за два дні ця петиція зібрала вже 65 тисяч підписів. Завтра на 6-ту годину вечора, коли ми знову тут зберемося, ще більшою масою, ця петиція вже матиме 100 тисяч. І я впевнений, що у випадку, якщо наша мрія не буде здійснена, ми гідно з вами скажемо і будемо кожного дня наближати наше спільне європейське майбутнє у Європейському Союзі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А зараз, друзі, по традиції ми співаємо національний гімн України. Слава Україні! Ну, наступну людину, я думаю, ми не будемо представляти, але мій колега хоче. Всім привіт ще раз! Нагадаємо всім, чому ми тут стоїмо. Ми стоїмо для того, щоб показати: Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановні друзі, багато днів тут! Нам допомагала стояти музика Святослава Бакарчука! Тепер він з нами! Хвильку, ще зараз налагодимо трансляцію. А перед тим, ніж як налагодять трансляцію, ще раз нагадаємо нашу головну вимогу до президента країни. Підпиши! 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 Тисячі студентів тут, у Києві, в кожному місті України, вийшли для того, щоб показати, що таким виглядає студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк!